Вітаю! В ефірі прогноз погоди в ділових столицях світу. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 6 березня. А поки перейдемо до новини. У Пекіні замінять всі міські таксі на так звані чисті автомобілі. На реалізацію проєкту влада міста має витратити близько 1 300 000 000 доларів. Нині 85% таксі – це машини, які використовують традиційне паливо. Вони несуть місту серйозну екологічну загрозу. Адже Пекін постійно страждає від густого смогу із шкідливих викидів. А тепер про погоду. Майже в усіх ділових центрах Європи йтиме дощ. Сухий день прогнозують лише у Мілані. В італійському місті буде найтепліше. Денна температура становитиме 11 градусів вище нуля. У Лондоні буде на градус прохолодніше. У Брюсселі та Амстердамі обіцяють плюс 8. Найхолодніше серед усіх ділових столиць Америки буде у Вашингтоні. Там термометри показуватимуть 6 градусів вище нуля в день. У Нью-Йорку обіцяють плюс 11. Температура у Мехіко буде вдвічі вищою. Стовпчики термометрів у Торонто зупиняться на позначці плюс 18. Гостям Делі пощастить. Небо над цим містом увесь день буде чистим. У Пекіні та Токіо прогнозують мінливу хмарність. Середня температура у цих містах становитиме 15 градусів вище нуля. У Сеулі буде прохолодно – плюс 7. Тим, хто поїде у це місто, знадобляться парасолі. Ясна погода, як завжди, зустріне гостей ділових столиць Об'єднаних Арабських Еміратів. Яскраве сонце світитиме також в головному місці Саудівської Аравії увесь день. Невелику хмарність слід чекати тим, хто поїде у центр Єгипту. Утім, температура у Каїрі не буде найнижчою. Отож, 6 березня у ділових столицях Європи знову хтитимуть опади. Утім, у цей день вони будуть дрібнішими. Відчутні потепління обіцяють у Нью-Йорку. В інших ділових столицях світу погода майже не зміниться. І з вами була Надія Волкова. Зустрінемося завтра!